Ти слухай замуж. Ні, я говорю, що Владик казав, що Галини Петровни немає. Чого ще ні? Вона прийшла на ету, бля. На роботу і каже, що в Наташі була вихідна температура і мильний. Вони тихенько поднялись, там що директору доложили, я їхали додому. Потім зробили таку апендицитку йобану, бля. І корона. Наташу на хворюку получила. Чуєш, так це ти знаєш, ну ти тяж не знаєш. Він сказав, що його є, не було просто два дні в школі. А кожен знає, чого є, немає. Це Світа твоя знає, Світа розкаже.